Одним із проміжних рішень, яке допоможе розблокувати туристичну та транспортну галузі, відновивши подорожі у той час, як пандемію ще не подолано, а людство щеплено не повністю, стали коронавірусні паспорти. Електронні чи паперові документи, які засвідчують, що їхній власник не є носієм небезпечного вірусу, мають дати хоча б якусь упевненість. Утім, уже зараз лунають голоси, що застерігають, впровадження таких паспортів може призвести до порушення прав людини. Про погляд на проблему від парламентської асамблеї Ради Європи розкаже Олена Абрамович. Цю сесію ПАРЄ називають гібридною, бо приїхали до Страсбурга лише частина депутатів. Інші виступають з дому через відеозв'язок. Ложа для преси теж практично порожня, бо дістатися до Франції журналістам споза ЄС без вакцинації практично неможливо. Вирішити проблему і відкрити кордони мали б цифрові паспорти вакцинації. Вони мають запрацювати у ЄС та Україні з 1 липня. Та в ПАРЄ знайшли чимало недоліків у запровадженні таких перепусток. Дебати з цього питання відбулися у вівторок. Докладчик ставить вопрос следующим образом. Нет научного факта, это не доказано, что вакцинация не приводит к нераспространению пандемии. Поэтому возможна ситуация, когда при наличии этого пропуска вакцинированный гражданин той или иной страны сможет посещать общественные заведения, ходить на концерты, в театр, публичные места. Невакцинированный не сможет, и это будет фактом дискриминации. Доповідачем з питання ковідних перепусток став український депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук. Раніше, до речі, він називав коронавірус вигадкою. Тепер наполягає, треба зберегти баланс між потребами стримування загроз пандемії та правами людини, а ще можливостями бізнесу. Для вирішення цієї дилеми необхідна надійна система експлуатаційного тестування, яка виключає будь-які помилки, а також має однакові правила для всіх країн. Інші учасники дискусії зауважили, що тестування ніхто не скасовуватиме. Наразі, наприклад, Франція дозволяє в'їзд вакцинованим туристам з України за умови, що вони також зроблять тест перед поїздкою. Ці документи не будуть єдиним способом перетнути кордон. ПЛР-тести також використовуватимуть. Паспорти і ковід-тести дозволять людям знову подорожувати та запустити економіку. Тим часом депутати з Угорщини скористалися нагодою закликати ЄС до затвердження ширшого спектру вакцин. Угорщина наразі використовує російську вакцину, яку досі не затвердили в Євросоюзі. Ми схвалюємо запровадження цифрових сертифікатів вакцинації у Європейському Союзі та заходи для збереження громадського здоров'я. Але я вважаю, ми не маємо обирати між вакцинами чи відмовлятися від певних препаратів. У вакцин немає національності. Зійшлися депутати на тому, що конче необхідно знайти розумний баланс. Ковід-паспорти мають допомогти позбутися ряду обмежень, але не призводити до дискримінації та порушення прав тих, хто обрав інший шлях. Зі Страсбурга Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу Інтер.